що відчувають люди, котрі прямують за океан у пошуках кращого життя. А головне, чого вони очікують та що в результаті отримують. Кинувши за плечі когорту запитань, я відправився в Америку, щоб показати велич і пафос, радість та смуток, фешн і мінімалізм, а ще простоту та зручність, тобто все те, що кожен може для себе вважати американською мрією. Всередині американського кордону кожна людина заповнює митну декларацію, а також проходить суворий паспортний контроль, під час якого здійснюється перевірка відбитків пальців та фотоідентифікація. Розмова про ціль вашого візиту у країну демократії точно не омине вас стороною. Саме Нью-Йорк для багатьох наших співвітчизників стає першим містом на американській землі. Місто, де крутяться великі гроші та з тріском розбиваються мрії. Місто, яке ніколи не спить та не дає спати іншим. Багато хто марить цим мегаполісом, однак щоб жити в Йорку, треба багато і зачасту дуже важко працювати. Так, столиця світу манить багатьох. Хтось сюди приїжджає шукати кохання, хтось хоче досягти успіху, а хтось, щоб просто вижити. Як от мексиканець Фернандо, в Америці 15 років. Каже, що за годину заробляє в Нью-Йорку більше, ніж на батьківщині за увесь день. Вау, 15 років, а чому Нью-Йорк? Ох, я не знаю. Мабуть тому, що це найкраще місто у світі. І коли ти потребуєш чогось від світу, ти знайдеш це саме в Нью-Йорку. Ти знайдеш все тут, все, що завгодно. Ось за що я люблю це місце. Так, я пробував жити в інших містах, але ніде мені не подобалось так, як в Нью-Йорку. Я жив в Майамі, у містах на Сході, а ще в Лос-Анджелесі. Але жодне місто не порівняється з Нью-Йорком. Він особливий. А в чому особливість? Він мультикультурний. Дуже багато людей, хороших людей знаходяться тут. Це як магія. А що ти знаєш про Україну? Небагато. У вас є футбольна команда? А, пригадую, одного разу ми грали із вами. То можливо ти знаєш Шевченка чи Кличка, вони ж з України. О, точно, так, так. Як кажу, небагато знаю, ваш стяг жовто-синій, так? The City of New York. Столиця світу. Імперське місто. Великий транспортний вузол. Бетонні джунглі. Місто, що задає тонус усій Америці. Розташоване на Атлантичному узбережжі біля гирла річки Гудзон, воно не дає спокою мільйонерам і безхатченкам, домогосподаркам і бізнесменам, студентам та пенсіонерам. Іншими словами, всім. Адже ті, хто побували тут хоча б один раз, безсумнівно, до кінця життя хотітимуть повернутися у Велике Яблуко знову. Нью-Йорк – найбільше місто США. Тут проживають близько 8,5 мільйонів мешканців, а разом з міською агломерацією – близько 19 мільйонів. Тільки уявіть собі, це трішки менше, ніж половина України. Мегаполіс заснований голландцями і свого часу називався Новий Амстердам. Однак згодом був захоплений англійцями і перейменований на Нью-Йорк. У 19 столітті тут проживали переважно ірландці і німці, а також євреї й італійці. Однак через переселення білих у передмістя етнічний образ Йорка стрімко змінювався. Явище було настільки масове, що дістало назву субурбанізація. Основним фактором зростання населення Нью-Йорка є еміграція. Ще не так давно тут проживало близько 3 мільйонів людей. Однак за якихось 30 років Велике Яблуко прийняло дуже багато вихідців із Латинської Америки, Азії та країн Карибського басейну. Саме тому Нью-Йорк вважається вотчиною латино- та афроамериканців. Що ж до українців, то їх тут близько 200 тисяч.
Сучасний Нью-Йорк поділений на 5 районів: Стейтен-Айленд, Манхеттен, Бронкс, Квінс та Бруклін. Сполучають їх гнучкі транспортні шляхи. 4 з 5 районів мегаполіса охоплює міський метрополітен. 7-й у світі по річному пасажиропотоку. Як салат олів'є починався із ковбаси, так само і Нью-Йорк починався з Манхеттена. Задля припинення хаотичної забудови острова було прийнято рішення започаткувати спеціальний план ортогональної орієнтації вулиць. Завдяки цьому рішенню місто не отримувало одного яскраво вираженого центру. Вулиці, паралельні гудзону, отримали назву авеню, у той час як поперечні нумерувалися цифрами і називалися стріт. Все місто виявилось розбитими на квартали площею близько 2 гектарів. Звичайно, що Нью-Йорк – це динаміка, розкіш та велич. Однак я вирішив подивитися на це місто крізь призму людей, що живуть у мегаполісі. У найближчих випусках «Американської мрії» вас чекають відверті зустрічі із нашими співвітчизниками, які для кращого життя обрали саме «Велике яблуко».